Вітаю вас, шановні телеглядачі. Тема, до якої ми сьогодні звертаємося, є надзвичайно болючою, а тому і дуже важливою. Адже війна вже війшла у дім кожного. І щомиті із замиранням серця ми чекаємо вістей про наших близьких, про наших воїнів, про тих, хто перебуває зараз у зоні бойових дій на сході України. Тож, будемо з'ясовувати сьогодні у студії саму природу, суть такого жахливого суспільного явища, як війна. І вдивлятися у неї очима тих, хто знає про неї не з кінофільмів і не з книг, хто вже сам не один раз дивився їй у вічі. Ви зрозуміли, що гостями сьогодні в студії будуть учасники бойових дій, воїни, які добре знають, що таке війна. Я представляю учасника АТО, старшого сержанта, на сьогоднішній день командира зенітного розрахунку, відкомандированого на виборчу посаду наказом міністра оборони Полторако Петра Васильовича Ворону. Як ви знаєте, нині голову Полтавської обласної ради. А також учасника бойових дій, підполковника, артилериста Демократичної Республіки Афганістан. І, наскільки мені відомо, Валентин Петрович вже побував і в зоні АТО, і також має що сказати про те, що побачив і відчув там, на сході України. Також я представляю капітана медичної служби, військового психіатра 408-го військового госпіталю у 1982-1983 роках Віталія Петровича Закладного. Перше запитання у мене буде до вас, пане Валентине. Війна у Демократичній Республіці Афганістан давно вже відійшла в лету. Але згадка, не тільки згадка, те відчуття, яке ви пережили, ті почуття, що були побачені там, я думаю, воно тривожить вас і до цього часу. А тим більше, що ви мали можливість і спостерігати відлуння, навіть не відлуння, а і ті її ознаки, які виявляються уже і на сході нашої країни, на сході України. Будь ласка, про той період у вашому житті, що було найстрашнішим і що нагадує вам нинішню ситуацію у зоні бойових дій на Донбасі? Ну, саме страшне для мене було в Афганістані. Спочатку это отсутствие опыта. То есть, когда попадаешь в определенные условия, ну, боевые, а не знаешь, что нужно делать, вот, то это создается такое впечатление, что ты такой растерянный и нет уверенности. Вот. Ну, мне повезло, потому что я когда приехал в Афганистан, меня сразу как бы и назначили на должность довольно-таки ответственную начальником разведки дивизиона артиллерийского 201-й мотострелковой дивизии. У нас было правило, в бой идут одни старики. И первые полгода я, ну, грубо говоря, таскал сумку за своим наставником, вот, на боевых операциях. И он мне объяснял, показывал, рассказывал, где бежать, где лежать, где стрелять и как стрелять. Вот. Самое первое, что он мне сказал, забудь все, что тебя учили, все, чему тебя учили в училище и в войсках. Здесь все по-другому. Это война, и здесь другие правила. И вот, вот эти правила, вот этот опыт я перенимал у своих наставников. И это дало мне возможность, скажем так, обрести определенный уровень профессионализма, воевать довольно-таки успешно, выполнять боевые задачи и вместе с тем сохранять жизнь нашим ребятам. В основном это я воевал с разведбатом 201-й мотострелковой дивизии, с разведчиками. Вот. И основная часть боевых операций это были, как сейчас говорят, РДГ, разведывательно-диверсионные группы, в составе роты разведывательной. И я с ними ходил как артиллерийский корректировщик. Вот. Самое тяжелое, что было для меня в Афганистане,
это то, что мы теряли своих друзей. Это война. И вот эта боль, когда в бою погибает твой друг, товарищ, вот, и когда ты осознаешь это, то вот это вот состояние отчаяния, его выразить нельзя никакими словами. Вот. Почему? Потому что ты понимаешь, что этого человека уже невозможно вернуть. У меня в Афганистане погибли 4 моих близких друга. 3 – это они были на таких же должностях, как и я, начальники разведки дивизиона, Серега Курицын, вот. Валера Каранадзе. Вот. И мой друг, командир разведвзвода Олег Антоненко, вот, и Володя Пирогов. Это были просто замечательные друзья, замечательные ребята, они были невероятно опытные. Вот. И настоящие профессионалы, отчаянные воины. Вот. Я вам просто скажу, что разведчики, с которыми я ходил в бой, вот, они не носили ни бронежилетов, ни касок. Их, мабуть, тоді ще не було на той час? Нет, были бронежилеты, были каски, да. Ходили и шли в бой. Вот масхалат на голое тело, жарко. Вот, масхалат на голое тело, автомат, боекомплект и разгрузка. Ну, там, гранаты, вот, и ножи, ну, и все остальное. Для разведчиков было, как вам сказать, не то что престижным, а разведчик не считался разведчиком, если он не участвовал в рукопашном бою. Вот. И когда был ближний бой, вот, то для них, вот, для разведчиков, для них было это как бы легко. Вот. На это надо, я когда первый раз увидел, как это все происходит, вот, мы тогда были в засаде и перекрывали выход и душманов из кишлака. И они начали прорываться как раз через позицию нашего взвода. Вот. И первое, когда душманы начали прорываться, отразили огнем из автоматов, ручными гранатами. А потом, когда командир взвода скомандовал в рукопашную за мной, все разведчики, ну там 20 человек взвод, выскочили и с ножами. Вот. Ну вот на это надо было посмотреть, конечно. Нет, что цього не бачите. Вот. Но это вот настоящие профессионалы, настоящие бойцы. Это жорстока правда войны. Да. А коли ви, я знаю, що ви їздили і в зону бойових дій на сході Донбасу, і чи не нагадало вам це, от саме ту ситуацію воєнну, з якою, яку ви вже переживали в Афганістані? І що було спільного? Що вас вразило? Діло в тому, що на сьогоднішній день, от якщо порівнювати ситуацію в Афганистане и то, что сейчас, то я вам скажу, что уровень боевой подготовки и уровень опыта, который был в Афганистане, на голову выше, чем сейчас у ребят в зоне АТО. Це страшно. Это просто ужасно. Понимаете? Давайте ми на хвилиночку зупинимося і запитаємо зараз старшого сержанта. В такому званні зараз Петро Васильович, на сьогоднішній день командир зенітного розрахунку. Ваше бачення ситуації, ви зараз уважно слухали колишнього артилериста. І перше ваше враження, перше почуття, коли ви опинилися у зоні бойових дій. Що ви відчули? І раптом війна. Знаєте, дуже багато друзів, знайомих, близьких запитують, чи було страшно. Діти запитують. Звичайно, на війні і в зоні бойових дій присутній страх. Для чоловіка, знаєте, от іноді, мабуть, дуже важливо те, як ти зустрінеш от перші випробування вогнем. Для мене не то, що було страх, а це було відповідально, от коли перші обстріли, перші там вибухи мін, гранатометів і так далі. Яка буде реакція? Тому що перебував у колективі, хлопці молодші, такі, знаєте, всі добровольці, сміливі, і кожен переживав, думає, яка буде перша реакція. Але це не страх, це, знаєте, от таке якесь очікування.
от коли буде перший такий обстріл або перші бойові дії? Напруга. Напруга така була. А коли все пройшло, коли все пройшло злажено, виважено, коли ніхто не показав ні страху, ні боязні, було вже таке почуття впевненості, що це випробування можна пройти легко. Але саме найбільший страх для мене особливо було це, звичайно, страх втратити товариша. Побачити смерть товаришів, з якими, я думаю, що колега теж погодиться, от такі були унікально близькі братерські стосунки. Це страшне, це просто страшне. І знаєте, я радий, що всі мої хлопці, з якими я служив зараз, живі, здорові, я маю на увазі зенітне відділення. Але найстрашніше я пережив, це коли прийшлося ховати Богдана Гавелю, мого близького товариша Скарбійчука, з яким служив. З яким я 10 числа поїхав, 10 січня поїхав додому, з яким обнялися, поговорили, обговорили перспективи, домовилися про зустріч у Полтаві. Потім через кілька днів мені говорять, що Богдан загинув. Нас навіть дочка однаково називають Настя, десь трошки майже однаково віку. Коли прийшлося їхати хоронити його, бачити, не бачити його, тому що його не показували в труні. Хлопці тільки показували фотографії його тіла. Це просто жахливо. І знаєте, дуже часто прокидаєшся від того, що перед очима відтеклася фотографія. Тому оце був справжній страх, це страх втратити друга, втратити товариша. Побачити його загиблим. Я не знаю, як у кого це в мене було саме страшне. Наприклад, жаль, все-таки ми зараз порівнюємо дещо. Порівнюємо, тому що з'явилося у нашій лексиці, наприклад, жаль, таке слово, як гібридна війна. І якщо зараз пан Валентин розповідав про боротьбу, хоч і на чужій землі, але з ворогом, який є чужий і за менталітетом, і в даному випадку, ви, пане Петро, зустрілися із ворогом, який ще нещодавно вважався ніби другом. Напевне, це теж величезна складність і в розумінні ситуації. Не називав це гібридно війно, я б називав би це Україно-російська війна, і це є реалії на сьогоднішній день. А гібридами, або, я б сказав би так, манекенами, або... Є ті люди, які зараз попали під вплив російської пропаганди, яка готувала ці протистояння. Жертвами, вони попали жертвами. Знаєте, я був у тих селах Тельманівського району, яких нещасні люди, які не бачили доріг, не бачили газу, не бачили водопроводу, які вже давно не бачать роботи, розумієте? Ці дітки із голодними очима, пропиті батьки. Це жахливо це спостерігати, жахливо навіть згадувати. Тому гібридна війна, вона не є гібридна, вона є Україно-російська війна. Тому що хлопці використали місцевих людей, використали ці проблеми, погнали їх. А багато хто пішов просто ради грошей, дуже мало було ради переконань. І ясно, що керували, перш за все, російські офіцери, російські фахівці. І ми це бачимо, ми це знаємо. Знаєте, дуже багато спілкуюся з друзями, і от багато друзів, особливо земляки, так гуртувалися один біля одного, і хлопці розповідали, як один із наших хлопців, Тарас із Лубен, він вийшов з полону тільки за допомогою якраз от російського офіцера, який говорив йому такі слова, що ми коли прийшли до вас, ми вас ненавиділи. Нам вже говорили там про бандерівців, про ваші зловживання і так далі. А тепер нам стидно, що ми тут. Тому що вони справді побачать, яка справжня причина, і з ким разом вони воюють, і проти кого воюють. Ну, за які тому, що офіцер це дав йому можливість подивитися карти, показав шляхи, як можна вийти, щоб обійти всі блокпости лугандунівців, він спасся фактично. Тому для мене це не є, розумієте, і людське обличчя. Так? Але для мене це не є гібридна війна, для мене це все-таки, я вважаю, що це Україна-російська війна. Тільки росіяни зайшли на територію, окупували, і вони зараз ведуть проти нас війну. Давайте запитаємо. Та зброя, те озброєння, це оснащення. Я згоден із товаришем, що так, вишкіл сьогоднішньої армії є надзвичайно слабий. Він тільки скромності може не говорити, або солідарності, що рівень офіцерського управління, злагодженості в діях унікально слабий, розумієте? І нас у багатьох складалося навіть враження, що Генштаб і офіцери вищого рівня нас просто здають.
І до цього часу хлопці про це говорять, розумієте? Тому що так, як проводилися бої дії, як планувалися і Іловайськ, Дебальцево, і не дай Бог зараз вибухне Маріуполь, тут треба думати, що повинні експерти і, може, навіть військова прокуратура робити цьому оцінку. Давайте зараз звернемося до нашого професійного військового із, на великий жаль, і величезним досвідом воєнних дій. Що ви, от, перебуваючи і спостерігаючи за бойовими діями на сході України, помітили непрофесійного і небезпечного для життя наших воїнів? І саме, напевно, і в командуванні, і в операціях, і всьому. Ну, самое первое, с чем я столкнулся, это безответственность. Безответственность, начиная с Министерства обороны. Ну вот представьте, скажем, я провоевал 2,5 года, более 100 боевых операций. Вот, в конце своей службы в Афганистане, на 2-м году, мы с разведподразделениями отработали технологию, которая нам позволяла уничтожать врага, который превосходил нас там в 10, в десятки раз, и при этом не иметь вообще потерь. Вот. Были такие ситуации, когда нас окружали со всех сторон, но благодаря тому, что у нас была слаженность, благодаря тому, что, скажем, вот артиллерия и разведподразделения работали как единое целое, вот. И плюс мы еще вышли на тот уровень, когда применение артиллерии было, скажем, настолько близким к нашим позициям, что это можно было сравнить со стрелковым оружием. То есть мы видим на удалении 150 метров душманов, которые бегают, и я их поражал артиллерийским огнем. Вот. Что ни в одном уставе, ни одной армии такого нету. То есть до такого уровня никто не доходил. И поэтому нам позволяла вот эта вот ситуация, этот профессионализм позволял вести боевые действия в полном окружении. И мы всегда выходили победителями. Чому цей досвід не може застосовуватися у нинішніх умовах, який такий? Немає кому. Немає кому. На жаль, дивіться, за часів незалежності України ми прекрасно розуміємо, що армія нищилася всіма можливими методами. Самі висококваліфіковані офіцери – це ті, які пройшли бойовий шкіл. І звичайно, що от ми в своєму середовищі добровольці говорили не раз, що перш за все треба було звернутися до тих людей, які прийшли в бойові дії. І що і Генштаб, і Збройні Сили, і міністр повинен був відкликати на службу тих людей, які прийшли в військові дії. От такі офіцери. Вам була зроблена така пропозиція? До вас зверталися за допомогою? І до ваших бойових товаришів минулого? Ну, скоріше всього, що пропозицій ко мені ніяких не було, абсолютно. Ніхто мені нічого. А ви пропонували свою допомогу? Я предлагал, я общался с замминистра обороны Кабаненко. Вот, ну вот как вот мы сейчас с вами говорим, да, общался с Мехедом, ну, правда, по телефону, замминистра Дьячем. Вот. Но я вам сразу скажу, никому это не нужно. Я как бы стучался в глухую дверь. Мысль какая? Я не могу, вот если взять, включить логику, да, люди в Афганистане, мои друзья, отдали жизнь за то, чтобы обрести тот опыт, который дает возможность побеждать. И врятувати життя нинішнім воїнам. Да, да, да. И вот представьте себе, когда бы вот этот опыт, за который люди отдали свои жизни, был внедрен сейчас в АТО, вот, наши войска могли бы просто гнать этих сепаратистов вместе с российской армией до самого Урала. Понимаете? Причем победным маршем. Вот. Но это никому не нужно. Вы понимаете? Я вот разговаривал, да, генерал-лейтенант сидит, он меня выслушивает, да, это интересно, он мне задавал вопросы, вот. Я ему все подробно объяснял, что, почему и как это все происходит, все очень просто, вот. Но это не нужно. Я могу добавить единственное, что у нас было 8-7 тактичная рота, то в 8-й тактичной роте служило 5 афганцев. Один из них – подполковник запаса, который служил командиром взвода. Понимаете? Високий рівень патріотизму Віталій Кривошеї Сумського району. Два прапорщики
випадки. Два просто хлопці рядових, які прийшли добровольцями. У мене маса друзів, які служили в Афганістані. Вони кажуть, ну я сам, мабуть, не тим, якщо буде повістка, якщо запросять, піду. Ні. Але не поспішають запрошувати. Ні. Але в афганське середовище, знаєте, існує така точка зору. Я спілкуюся з Юрієм Маратовичем, це Мартин Гарать, каже, що і звідтіля афганці воюють, і звідтіля афганці воюють. І от багато афганців не хочуть йти воювати, тому що там їхні бої побратими. Але в мене іноді тоді виникає питання. Вибачте, а чому ті бої побратими прийшли воювати проти нас? А от ми зараз тепер звернемося, настав час, пане Віталію, звернутися до вас. Ну, я розумію, що не можна відповісти в форматі нашої програми на запитання, які зараз хвилюють всіх. Що ж відбувається взагалі із психологією наших українських і професійних військових, і нашого вітчизняного генштабу? Що відбувається в свідомості людей, які завідомо посилають людей на смерть і не використовують той дорогоцінний досвід, який пропонують професійні військові. Закінчилась Друга світова війна, і от було таке аксіома, що перемогу отримали бивши поранені. Тому що такий був рівень все-таки надання медицинської допомоги, що 70-80% поверталися в строї. Але я хочу продовжувати, я військовий лікар, але те, що кажуть військові, скажімо, професійні і по відношенню до медицини, от в 82-83 рік 408-й окружний госпіталь приймав афганців, в тому числі і поранених із, скажімо, травмами, але отримував і ті, які отримали, як кажуть, травми невидимі. Це були заслужені люди. Якщо у нас був досвід і є величезна, скажімо, така енциклопедія ран фізичних, вони були узагальнені, військово-польова хірургія була на високому рівні, і лікарі були підготовлені. Але коли ми стикнулися з питаннями, те, що зараз ми називаємо ПТСР, воно якось замовчувалося. Що таке ПТСР? Посттравматичний стресовий розлад. Це ті невидимі рани, які отримали бійці. І от під час моєї служби був проведений перший в армії тодішнього Радянського Союзу з'їзд військових психіатрів. І от що саме цікаво, ніхто не звернув жодної уваги на оці невидимі травми. І ми стикнулися, так я от кажу, що нема підготовлених командирів, нема у них досвіду і тактичного, і стратегічного. І ми зараз, ви знаєте, наскільки з нуля починаємо підготовку фахівців для допомоги оцим нашим бійцям цієї війни, тому що це дійсно війна, я згоден з паном Вороною, це війна, і ви, це війна, як би ми її не називали. І от зараз ми, той досвід не був узагальнений, ми працювали з нуля, ми працювали інтуїтивно, попадали заслужені льотчики, я, ну, естетичних питань не можу його назвати, от, але він уже був в, ну, як в страшному стані. Як нам вдалося просто спасти його життя, тому що він хотів з ним, він там не був поранений, не там був загинутий, але він наскільки приймав участь в таких бойових діях і був при такій особі високого рангу, що от коли його привезли сюди, в Київ, до нас, то ми практично з нуля, нам ні на що було опертися, у нас зовсім не було ніякого досвіду. І більш того, навіть коли були виведені війська, ніхто цей досвід не узагальнив, в нас його немає. От зараз потрібні військові психіатри? Безумовно, однозначно, повинні вони бути. Ну, частково це виконують обов'язки, це, ну, як ви, власне, звались політруки, зараз вони
називається по-іншому, вводиться система капеланів. Безумовно, на потрібно готувати військових психіатрів. А нас чи не запізно їх готувати? Вже бойові дії йдуть. А вже пізно, коли почалась війна, від хто зупинив? Зупинили добровольчі загони і ті невеликі залишки армії, професійники залишились. І от, як кажуть, уклін тим військовим, які мали цей досвід. І от зараз ми намагаємося там балканський досвід, досвід там бурів пустині. Ми зараз ці методики надаємо. А от чи військове міністерство готує їх? Я знаю, що там є військовий психіатр, я з ним психолог. Я спілкувався. Вона сама наскільки в цій темі, але намагається це все зробити так, як намагаються вони отримати бойових командирів, так намагаємося отримати військових психологів. Тому що хто такий психолог? Це вчитель. Це вчитель, це звичайний вчитель, який має певний досвід. Але досвід медичного психолога, я вже не кажу про медичного військового психолога. От не дарма ми зараз вже в авральному такому порядку, я зараз цивільний лікар, ми готуємо волонтерів, ми готуємо психологів, які будуть працювати з тими людьми, які повернуться з оцими психологічними травмами. Тому що якщо ми не надамо допомогу, це будуть люди не тільки фізично скалічені, але з величезними душевними проблемами. Щораз страшніше душевними. Да. У мене зараз до вас запитання, пане Петре. Як до представника офіційної влади? Маємо досвід ведення війни, маємо тих людей, які можуть його передати. Що ми можемо встигнути зробити і чи робиться це для того, щоб все-таки це втілити у життя і врятувати життя наших воїнів на сході України? Знаєте, люди мого віку, від 40 до 50 років, не виняток в армії, дуже багато людей, які прийшли добровольцями якраз такого віку. І яка така була мотивація? Ми прийшли певний вишкіл. Ми прийшли в нормальну армію, отримали гарний гард. І тому таке перше, що люди прийшли, повинні прийти з досвідом. І тут військкомати повинні відпрацювати. Те, що ми говоримо, ми зараз говоримо, що перш за все повинні бути призвані ті люди, які служили в армії. Ви які голова прийшли обласної ради. Наскільки ви зараз, я перепрошую, от наскільки от зараз ви можете тримати в площині свого зору того, що відбувається в військкоматах? Чи зустрічаєтеся ви з військовим комісаром? І що ви знаєте, такі зустрічі регулярні. Ви знаєте, що недавно була сесія обласної ради, ми прийняли дві важливі програми. Програму територіальної оборони для того, щоб допомогти тим військовим формуванням і нашим представникам Полтавської області, які є на службі, для того, щоб вони отримали якусь матеріальну підтримку. Там, де одягу не вистачає, там техніка, там запчастина. Тобто те, що держава зараз не допрацює, ми будемо робити за рахунок цієї програми. А друга програма – це фактично програма адаптації тих людей, які повернуться сьогодні по мобілізації. От моє зараз покликання, все-таки, знаєте, саме головне – це створити таку базу і створити максимально більше сприятливих умов, щоб і хлопцям було легше воювати, і ті, хто вернуться, то я знаю, якому вони стані, щоб їм було легше адаптуватися. Ми там заклали майже 3 мільйони на те, щоб хлопці могли відпочити з сім'ями, щоб вони отримали путівку, отримали відповідний належний медичний огляд, щоб ми їх легко працевлаштували. І ми зараз налаштуємо всю місцеву владу, щоб там не було, перш за все, ніякого ні хамства, ні уваги, а було тільки позитив і терпеливе відношення до цих хлопців, які повернуться. А що зараз там треба зробити, я переконаний щиро. По-перше, треба переглянути керівництво. Як зараз управляється армія? Злажності немає. Далі, справді, повинна бути відповідальність за особовий склад. От чим відрізняються офіцери, які служили раніше, які там зараз. Треба, щоб максимально була відповідальність. Хоча я не скажу, що, наприклад, в тому підрозділі, де я служив, це 79-та аеромобільна бригада, батальйон «Фенікс», що було трошки інше. У нас втрати всього 4 чоловіки. Але це дуже багато. На батальйон це теж багато, я вам скажу, сучасних умов. Це теж дуже багато. Одна людина, так. Да. І, по-моєму, близько 8 чоловік поранених на сьогоднішній день. Це треба. Далі. Треба змінити логістику, забезпечення армії. Сьогодні я сам був свідком того, як запізнювалося забезпечення теплою білизною, теплими речами, бронежилетами. От сьогодні до мене дзвонять хлопці, вони перебувають у секторі М, і там якраз от
бронежилет, скоро йти на передок, бронежилетів немає, касок немає. Я дзвоню до Мехмеда, до замміністра, до пана Петра. Вона каже, що заявку ми підписали, хай їдуть у Харків, забирається все на складах. Розумієте? От нема логістики, невчасно це відбувається. А згадайте, коли був прорив біля Маріуполя, коли хлопці пішли в наступ, а за ними ні артилерії, ні БТРів, ніби немає, коли Азов не підтримували. Справді можна було б відкинути. Розумієте? Тому тут треба переглянути логістику раз, кадру роботу два і брати в армію тих людей, не пацанів, яких 20 років, які ще, перепрошую, не циловані, які не закохувалися, можливо, в житті, а тих, хто прийшов в цей вишкіл. Розумієте? Та й нам, я вам скажу, кому 45 років, у мене діти майже дорослі, я після себе життя вже залишив. І мені б навіть логічно було б іти воювати, чим ті, які життя не бачили, які в продуктивному віці. Можливо, це трошки цинічно, але я так бачу, і друзі мої так само. Зумисно служили хлопці, кандидати наук, аспіранти, розумієте, неодружені, які взагалі, які в армії взагалі не служили. Це їх перший такий військовий досвід. Я вважаю, що так не повинно бути. Так не повинно бути. Ви говорили за медицину. Дивіться, були випущені такі методички. От, і нам всім роздавали їх там домедична підготовка. Домедична допомога. І я не буду назвати країну, але багато було медичних інструкторів, які приїжджали, навчали нас, як користуватися целексом, як користуватися катом цим, що можна однією рукою накладати. Ну, майже в кожного. Там, де я служив, майже в кожного було. Тобто вчили. У нас були заняття по медичній підготовці обов'язково. Коли я служив, у нас прямо висіли плакати. Якщо от сталося це, то треба робити оце. Чому? Не треба було думати, що треба зробити, якщо є там пошкодження руки нижче ліктя. Вони знали, де поставити жгут і як його поставити, цей жгут. Зараз, от, да, ми тільки от, вчора обмовили питання аптечок. Є вимога, яка потрібна згідно чинного законодавства, і зовсім те, яке потрібно в дійсності. Насправді, да. От. Елементарні такі питання, наприклад, от огляд військових до сих пір, ну, РНБО, ми вже зверталися туди, ну, згідно чинного законодавства, скажімо, огляд – це процедура госпрозрахункова, але дякуючи зверненню обласної ради, адміністрації, ми пішли на, скажімо, порушення закону, але ми розуміємо, що, ну, як людина йде на війну, ну, про які гроші може бути, і це тисячі, яких ми постаралися швидко оглянути їх, відсіяти, ті, ну, є різні проблеми. Тобто є питання, от, які треба вирішувати от зараз, швидко, з фахівців, як кажуть, мозговий штурм. Зібралися, що треба зробити. От, коли ми починали підготовку волонтерів, от, було завдання – дорожну карту. Де вони зайшли, хто їх приймає, куди направляє, хто реабілітує. От, зараз я тут, до мене повинен заїхати заступник директора департаменту з представником Литви. От, пан Ворона підтвердить те, що от коли почались на Майдані, оперативно ми зробили дві психолого-психіатричні бригади, хоча законодавство нічого не було, а ми його просто зробили. І вони поряд із, скажімо, швидкою допомогою стояли і мої люди, які могли в будь-який момент надати і цю допомогу. Рятувати, можливо, да, комусь життя. Тобто, якщо... Але я хотів, знаєте, додати справжнє психологічне таке розвантаження або от підтримка. Це було для нас, коли ми отримали від волонтера якісь подарунки і листи дитячі. От знаєте, хлопці плакали. Ще одне. Я згадую так, аж трошки. Не то, що ностальгічно, а може сентиментально. От вечором, як правило, хлопці розбидалися, кожен з телефоном, коли можна було дзвонити, кожен з них дружині або матері. Це було видовище. Вид такий, знаєте, от, навіть на сльозу прибуває кожен гарні слова. Той там, той там, той там сховався і говорить сім'єю. Підтримка сім'ї, це підтримка листами. Дуже важливо. Люди відчували, що не потрібно. Я от можу доповнити таке, що от, один з моїх товаришів, 92-га бригада «Щастя», от він пішов добровольцем, хоча в нього троє дітей,
такий настоящий. Мав право залишитись. Але він пішов. І от ми як дзвонили до дити, каже, я тут. Чим можемо допомогти? Він каже, ну є з 54-го году БТР, але там стартера нема. Хлопці передадуть, десь знімуть. Автомати є, по ту сторону стоять дуже багато. Кажу, чим можемо допомогти? Ну, нам би позвонити. Телефон. Да, що? Генератор. Ми швиденько зібрали кошти. Ми купили два прибори нічного бачення. І ото, знаєте, як гайдаровський. Батьки пішли, діди пішли. Каже, ну що, ну, треба, значить, підемо і ми. Він каже, не треба, ви будьте там, ви готуйте те, що ви можете нам допомогти. От. А ми тут відстоїмо. Уже те, що ви нам прислали, спасло багато життів. Ми хоч ночі бачили, хто до нас підходить. Звичайно. Але так, щоб трошки розрядити, мабуть, і ви зрозумієте, а саме більше, це, ну, скажімо, з таким з позитивом, каже, найбільше ми вдячні вам за невеличку паяльну лампу, бачите, я куди посміхнувся, і здорову сковороду на відділення. Да. А тепер для мене не посвячений, поясніть, будь ласка, чому паяльну лампу? Я думаю, вони що наші глядачі також не зрозуміли. Ну, поясніть, що приготувати можна. І не видно полум'я. Не видно ж полум'я. Да, приготувати можна поїсти. Да. А що, що в армії так? Жарна картопля. Жарна картопля, м'ясо, національна наша страва. Оббігав весь базар. Поки таки знайшов паяльну лампу. Ні, я зараз... глибоку сковорідку. Глибоку пательню. І я вам скажу, лампу. Наскільки підійшов, не було генераторів, підійшов приватний. Він, я його бачив перший раз, він бивши. Але він? Да, я кажу, так і так, яка ціна? Куди вам? Кажу, на 92-го. Віталій Петрович, я вас бачив, знаю. Ви беріть, а от коли будуть кошти, тобто просто під чесне слово, щоб хлопцям швиденько можна було. У мене приїзді взагалі була такий, знаєте, курйозний випадок. Керівником або завідуючий кухні був мій студент із кооперативного університету. Такий, знаєте, такий розгильдяй трошки. У мене як побачив, така була. Така знаєте, зустріч на ейфорія, каже, це ви, Петро Федорович? Кажу, да я. А я заступав якраз зі своїм підрозділом черговим на кухні. Він дзвонив до друзів своїх, каже, ви знаєте, хто в мене зараз чергує по кухні? Наш колишній декан. Ну, думається взагалі. Тож, для розгадки, може, два слова. Це справді була радість. По-перше, що радість, а по-друге, колишній декан. Я думаю, скажу, ну я вам тепер згадаю. До речі, учасник АТО, він був на вашій передачі, Петро Павлович Козарлюга такий. От. І коли він приїхав, вже після того, як ми там кілька разів передавали туди, і от я зібрав колектив, і от він заходив, всі встали, хлопають, а він повертається, в нього сльози на очах, і він низько-низько кланяється. А я кажу, це ми повинні не просто кланятися, а стати на коліна перед такими людьми. На жаль, його контузив град, він зараз лікується у нас в госпіталі. І він у вас був. Ви дай Боже йому здоров'я. Ми будемо дуже переживати, молитися за те, щоб він був здоровий. І це було добре. А я зараз, часу вже залишилося дуже мало, але я не можу не згадати ще про одну сторону, ще про людей, які страждають від війни. Місцеве населення, правильно, пане Петре, місцеве населення. І от зараз почали говорити про відведення навіть важкої артилерії з зони бойових дій, про нібито перемир'я, в яке повинно встановитися за умовами мінських домовленостей. Але мені хочеться нагадати таку от коротеньку притчу про те, що про мир говорять зараз так багато, що і ми не можемо зараз на цьому не зупинитися. Але якщо ми уявімо собі війну і мир, говорящими, ніби вміють вони говорити, то війна повинна була б сказати миру. Мені треба зменшуватися, а тобі зростати, зростати. Але ж, здається, все навпаки. Війна каже миру, те, що відбувається в нашій ситуації, війна каже миру, заховай мене, дитину, за твоїми підготуваннями, за твоїми приготуваннями. Біжи вулиці і кричи, що мене війни взагалі немає і вже ніколи не буде. І мені здається, що це, напевне, дуже так влучно помічено, що от такі, от така навіть словесна пропаганда, що війни немає, що все дуже добре, і відводять війська. Але ж вона тільки заховалася за спиною миру і страждають від цього не тільки на у зоні бойових дій безпосередньо, але і мирні жителі окупованих територій. От як із цим бути, як з їхньою, як допомогти їм лікувати їхні душевні рани, ви знаєте, тілесні? Так, ви прошу. Знаєте, як кажуть, крапля
діє не вагою, а частотою падіння. От я можу сказати таке, коли наша українська психіатрична служба, вона в свій час, всі відомі психіатри України, ми підготували листа для своїх колег із Росії. І такий самий лист направили і психіатрам Західної Європи. З призивом до них використати свій авторитет, використати свої можливості. Ми ж збиралися, ми були брати, ми обмінювалися книжками, ми переводили книжки, зараз готується перевод дитячої психіатрії, який ми будемо передавати теж в Росію. Ми звернулися до вузів, до провідних установ. В свій час, коли... Перепрошую, дуже мало часу, звернулися із... Відозвою до наших колег в Росії, що оце безумство повинно бути нарешті зупинено. І от ще і на нашій нараді, тільки за ті неділі, я цей лист прочитав для всіх лікарів, проводив Віктор Петрович нараду, і я звернувся до лікарів інших спеціальностей, і до дитячих лікарів, невропатологів, всіх фахів. У них теж є зв'язки з фаховими своїми колегами. І вони готують такі звернення. Хай це одна людина почує, але вона скаже своє слово. Коли і біля поряд... неї об'єднаються інші. Дякую. Пане Петре, що ви думаєте щодо так званого перемир'я і про те, що навіть словесна пропаганда миру, от в такій ситуації, яку маємо зараз, може служити теж цілям війни? Відволікати увагу від війни? Заховалася вона за спиною словесної пропаганди про мабуть, мир? Я цинічніше віднесуся до цих речей. Я вважаю, що якщо в Росії хтось буде виступати проти війни в Україні, в умовах диктаторської країни, це буде як ворог народу, ми це бачимо. Розумієте, тому російська нація, вона задурманена, і вона зараз просто злякана. Вона сидить і дивиться на ці всі речі. І той рівень Путіна підтримки, знаєте, багато про що говорить. Я думаю, що ми повинні ввести миротворчі війська, виставити їх на лінії фронту і максимально унеможливити проникнення бандформувань на територію України, припинити обстріли і максимально приділити увагу вирішенні тих економічних проблем, які на сьогоднішній день країну просто з'їдають. Ціни, тарифи, соціальні проблеми. І сьогодні дуже іноді вигідно звертатися на війну. Нам треба виставити миротворчий контингент і обов'язково наводити лад в країні. Оце цим зараз конче необхідно займатися. І все-таки решті-решт почати проводити реформи, тому що жодної реформи ще я не бачу, і вона не проводилась. А без миротворчого контингенту або ООН, або НАТО, просто не бійтеся, його треба виставляти. І ми не повинні вірити словесній пропаганді про мир, якого немає. Ні, на сьогоднішній день гинуть хлопці, є 200, 300, не дай Бог. Ваше бачення, що ми повинні зробити в першу чергу? Перше, треба підняти уровень. Професійний? Уровень, да. Уровень професіоналізму. Чому? Тому що... Прошу дуже коротко, мабуть. Да. Потому что когда мы показываем преимущества, то нам потом на переговорах легче разговаривать с противником. Как говорят, любая война заканчивается переговорами. Вот, поэтому и эта война, если бы мы побеждали и выгнали сепаратистов из Донбасса, естественно, у нас были бы все козыря на переговорах. Вот, но поскольку вот так вот сейчас из-за того, что у нас в верхушке нашей армии, да, нет четкого представления, как нужно воевать, нет желания побеждать, понимаете? Вот и нет ответственности, причем вот сначала с самого верха от министра обороны и заканчивая командирами батальонов, понимаете? Вот этой ответственности нет, что люди отвечают. До сих пор никто не ответил за Иловайск, понимаете? И за все остальное. За Дебальцева никто не ответил. Понимаете? Вот, если сравнивать с войной в Афганистане, когда уходил на боевую операцию, я приходил к командиру батареи, который должен открывать огонь по моей команде. Я ему говорил, в том случае, как только я подаю команду, допустим, там цель 114-й огонь, ты моментально должен открыть огонь. Почему? Потому что в течение минуты непораженная цель, она исчезает, она уезжает, она меняет место и так далее. Вот.
И возникает, скажем так, угроза того, что будут гибнуть наши ребята. Поэтому в течение буквально нескольких секунд команда дана, огонь сразу открывается. И так и было, понимаете? А сейчас, допустим, чтобы открыть огонь по какой-то цели, с этими картами в Генштабе ходят, там подписывают у ответственных лиц, пока не соберут целый список подписей под координатами этой цели. На это уходит 2-3 дня. И гибнут люди. Понимаете? Вот этой ответственности нет. Ну, естественно, когда бы наша армия могла показать свой высокий профессионализм, а люди, добровольцы, они готовы воевать, они могут воевать, но из-за того, что нет вот этой организованности, слаженности, нет, скажем, того, скажем, сбора опыта, который был уже, вот если все это объединить, собрать, научить, то наша армия уже давно бы освободила Донбасс. И на переговорах мы бы просто, скажем так, имели неоспоримое преимущество. А так, ну вот, маємо, що маємо. Але ми не можемо завершувати нашу розмову на такій песимістичній ноті. І Петро Васильович вже посміхається і має що сказати для того, щоб підняти бойовий дух як у нашого населення, так і у майбутніх воїнів. Я хочу підняти тему справді унікального високого патріотизму хлопців. І я думаю, що така нація, яка має такий рівень любові до батьківщини, коли хлопці навіть на російській мові кажуть, я прийшов захищати свою родину, коли сформувалася українська нація, незалежна від віросповідань, політичних переконань, етнічної належності, цю країну перемогти не можна. І я думаю, те, що вони стали, а були зовсім інші плани, це вже є дуже багато. Яка армія не була, але вона зараз є, і все-таки бойовий дух і досвід участі в бойових діях з'являється, і він є сьогодні. Я думаю, що ми приречені просто на перемогу, і єдність українська така сьогодні унікальна, і ця перемога обов'язково буде. Але треба, щоб була єдність. Справді, от я згоден, треба, щоб верхи і низи розуміли один одного. Треба, щоб верхи і низи розуміли один одного, вважає старший сержант на сьогоднішній день, командир зенітного розрахунку, відкомандирований на виборчу посаду наказом міністра оборони Полторака Петро Ворона. І наші шановні гості бажають, щоб нарешті відбулося те, що повинно давно бути відбутися, щоб всі зрозуміли один одного, об'єднали свої зусилля, застосували той дорогоцінний досвід, який уже напрацьований не одним поколінням. А мені ж хочеться нагадати шановним телеглядачам мудрість, евангелійську мудрість про те, що немає більшої честі, як віддати своє життя, пожертвувати собою задля своєї вітчизни, задля своїх друзів. Тож миру вам!